Галина Беля, координаторка одного з коломийських волонтерських осередків, розповіла про потребу центру, що у Народному домі. Нагадаємо, тут волонтери дбають про потреби військових та переселенців. На даний момент нам дуже потрібно для наших захисників курагу і чорнослив, для того, щоб ми робили їм енергетичні батончики. Далі всі інгредієнти є. Будь ласка, долучіться, нам треба 10 кілограм кураги і 10 кілограм чорносливу. Прохання приносити в кафе «Іліну». Також для смаколиків, для наших хлопців на передову нам треба ковбаса домашня та смалець. Багато хто вже приносив, багато хто допомагав, але, будь ласка, ще долучайтеся, тому що на передову через день їде машина, і ці смаколики вони люблять найбільше. Також прохання принести крохмал, олію, яйця і муку. Хто має можливість, це все несіть в кафе «Еліну» з 10 години до 5. Також нам дуже потрібно для плетіння сіток тканину. Тканину різних кольорів, крім світлого кольору. Прохання власників магазинів «Секонд-хенд» долучитися до цього. Хочу подякувати магазину «Секонд-хенд» «Євромікс», який постійно нам в цьому допомагає. Але прохання ще давайте, тому що тканини треба нам багато, тому що потреба для цього є, для плетіння сіток. Також нам потрібні ще нитки для плетіння сіток. Звертаємося до власників будівельних магазинів. Нитка має бути груба, така, щоб не рвалася. Долучіться, будь ласка, нам це дуже необхідно. Наперед дякую. Ще нам потрібно дуже пінофол і паралон для виготовлення карематів і піддупників. Будь ласка, приносіть, тому що на даний момент в Коломиї ми не можемо знайти. Може вже новий завіс є, може є остатки. Принесіть, будь ласка, в Народний дім, нам це дуже потрібно. Також нам треба грузові камери для жгутів. Власники СТО, будь ласка, доєднайтеся. Може, хтось знає, де це є. Будь ласка, приносіть нам Народний дім, тому що це дуже потрібно. Наші волонтери роблять жгути для зупинки крові нашим захисникам. Також дуже велике прохання, нам потрібна одноразова упаковка. Одноразова упаковка має бути 250 грам, щоб воно було порційно. Ми розливаємо ковбасу, смалець у ці упаковки, і це дуже зручно для наших воїнів. Ще велике прохання, хто має можливість, нам потрібно тютюн. Тютюн нам треба в великих кількостях. Приносіть Народний дім. Дуже добре, щоб це було безкоштовно, але якщо немає можливості, то хоча б за оптовою ціною звертайтеся до нас, ми це придбаємо, тому що це дуже потрібно нашим хлопцям. Всіх переселенців, кому потрібно одяг від народження і до старшого віку, є чоловічий, дитячий, жіночий, приходіть, будь ласка, в Народний дім, вибирайте, є дуже багато, так що ми вас чекаємо також з 9 до 5 години. Щиро дякую всім, слава Україні, ми переможемо. І ще раз хочу нагадати, коломияни, ви неймовірні, дуже вам дякуємо і перемога за нами. Представники волонтерського центру також запрошують усіх охочих долучитися до волонтерської роботи, обіцяють, заняття знайдеться для кожного.